суддівська бригада на ваших екранах. Антон Гладченко, головний арбітр, йому допомагатимуть лінійні Максим Кузьменко і Андрій Кузьмінський. Тренерів нам представляють Юліус Шуплер, Олександр Селканд на містках своїх команд. Відразу відзначимо, що у воротах сьогодні у Донбасу Сергій Костенко. Третій його матч у цьому сезоні в українській хокейній лізі. Одну гру він провів проти Вовків. Владислав Гурко у запасі. Гурко минулого сезону всі матчі, всі 40 у регулярному чемпіонаті провів без замін. Ну і заради справедливості ця гра вийшла дуже результативною, в якій Донбас 8 шайб закинув, але зараз закидають динамівці більшість наставника харків'ян. І це Ігор Худяков скористався рикошетом від ноги Микити Олі. Не знаю, як прокоментувати. Впереді ще два періоди грати, как бы, ну, не знаю. Делаємо все, що можемо, делаємо, що говорить тренер, как бы стараємося. В першу чергу це стосується Донбасу, оскільки в динаміці все більш ніж добре було у першому періоді. І зараз бійка у нас відразу зі стартових секунд. І це якраз таки Жовніра, хто ж його суперник. Це Олександр Воронін. Два захисники щепилися, які ще зовсім нещодавно грали за одну команду, а тепер різко щось не под... Це вже завершення. Точніше, не завершення, а саме апогей епізоду, що ж він розпочався, сказати важко. Який зараз не на жарт завівся. І на льоду найбільш результативна ланка, яка відзначається і зараз. Прямий кидок нам показували Віталія Ляльку. Лялька не брав участі безпосередньої у цьому. Григорієв, так воно і є. Григорієв отримав 5+20. Все, для нього гра завершена. А Мостовий відбуває цей штраф і пропускає Донбас. Знову повний квадрат ось цих передач. І Жовнір стрельнув, відскок на користь динамів. Розвернувся Олійник, непогано, Дегтярьов є. І Олійник сам на паузі. Третю шайбу, шедевральну. Не віддав Олійник пас на Дегтярьова, коли, можливо, здалося, що потрібно було це робити. Об'їхав і свого партнера, і кількох захисників. Зараз команда заіграє по-другому. Ми зараз будемо намного активніші і, я думаю, виграємо цю гру. Розвертається, залишає на Максименка. Максименко знаходить партнера на ударній позиції. Це вже завершальна стадія атаки. Воно за Донбасом, ще є час організувати кидок. І може навіть шайба буде. Є шайба за одну секунду. Є мистецтво вболівання. Підтримувати свою команду не тільки, коли вона перемагає, а й в миті поразок. І от зараз ми команда, яка набирає ход. Ігрова практика вже присутствує. Ребята вже поняли, что надо делать на льду. И, я думаю, немножко стало получаться. Сегодня игра не сложилась так, как мы хотели. Просто не было передачи, не было выхода, не было бросков опаснейших. И мы не забили большинство, даже 5-3 не забили. И не смогли его вообще создать ситуации, которые просто... А желательно было сделать.